Вітаємо в ефірі «Суспільне спротив». Ми розповідаємо, як Україна протистоїть ворогу. Про наших військових і цивільних. Про волонтерів та людей, які були змушені залишити свої домівки. Новини та оперативна аналітика. Те, що не втрачає актуальність, близьке і зрозуміле. Це наш інформаційний спротив. Цього тижня в проєкті «Кримське питання» говоримо про таке. Геноцид українського народу. Якими є наслідки Голодомору для Криму? Та до чого може призвести викрадення росіянами збіжжя? Дивіться в ефірі «Суспільне Крим» і «Суспільне новини». Ти кваліфікований спеціаліст? Вмотивований, амбітний, принциповий? Хочеш допомогти відновити владу на